Уряд продовжив адаптований карантин до серпня через зростання кількості хворих на коронавірус в Україні. 4853 людини захворіли на COVID-19 за останні 7 днів. І це найбільше число за весь період пандемії. У місті та Дніпропетровській області за останню добу виявили 8 хворих на коронавірус. Наявність інфекції підтвердили у 3 мешканців Дніпра та по 1 у Кривому Розі і Павлограді. Ще 3 випадки хвороби зареєстрували у Широківському районі. Несмотря на то, что в Украине, в общем-то, как бы мы видим очередной антирекорд, да, сегодня по инфицированности, то у нас ситуация достаточно стабильная. Но она, я повторяю, я каждый раз, когда встречаюсь с журналистами, я говорю, что ситуация всегда зыбкая. Кабмін розгляне оновлений підхід до адаптивного карантину, який передбачає посилення карантину у певних регіонах, якщо цього вимагатиме ситуація. Прем'єр-міністр анонсував постанову, яка змінить початок графіку роботи в окремих сферах, щоб розтягнути години пік у громадському транспорті. Він також закликав міських голів випустити максимальну кількість громадського транспорту на маршрути, за необхідності розробити нові, щоб люди не стояли у чергах і не їхали у переповненому транспорті.